Збройна допомога від європейців триває. Німецький оборонний концерн виготовить для України 100 тисяч боєприпасів. Йдеться про компанію «Рамштайн», яка на замовлення уряду ФНР має надати ЗСУ міни для мінометів 120-міліметрового калібру. Поставки розпочнуться найближчим часом і триватимуть впродовж наступних 2 років. Тим часом Україна намагається виробляти власну зброю, аби не бути залежними від західних партнерів. В порівнянні з минулим роком ми збільшили виробництво на 62%, заявляють в «Укроборонпромі». Які зразки озброєння вже застосовують Збройні сили України проти російської орди та які це впливає на хід війни, з'ясував Михайло Манелюк. Російські танки перетворюються на обгорілі бляшанки. Дрони-камікадзе летять на сотні кілометрів і точно влучають у ціль. І все це – результат роботи вітчизняної зброї. Український оборонпром вмикає потужності на повну. За підсумками року, обсяги виробництва зброї в Україні зростуть на понад 60% у порівнянні з минулим роком. Це свіжа заява керівництва «Укроборонпрому». Серед замовлень, що надходять від Міноборони – виготовлення боєприпасів, безпілотників, бронетехніки, протитанкових ракетних комплексів – із засобів ППО. Defense Tech. Оборонні технології – це той сегмент, який дуже швидко розвивається. На даний момент у нас понад 200 компаній, які виробляють різні типи дронів. Літаючі, наземні, морські. І це те, що може бути ключовим у цій війні. Україна нарощує власне виробництво, заявив і міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. А тепер трохи конкретики. Яка вітчизняна зброя вже з'явилася, а яка може з'явитися на озброєнні української армії? Одна зі свіжих заяв «Укроборонпрому» про налагоджене серійне виробництво аналогу іранського дрона-камікадзе типу «Шахет». Безпілотник здатен летіти на 1000 кілометрів. І наші бійці вже застосовують його проти російської орди. Втім, у виробництві є й потужніші моделі дронів. На початку цього року якраз «Укроборонпром» анонсував появу подібного дрону. Слід зазначити, що він може мати достатню кількість систем, які дозволяли впевнено досягати об'єктів противника на великих відстанях. У нас є декілька виробників, які мають свої напрацювання серед морських безпілотних платформ. Створені певні військові частини або підрозділи, які реалізовують визначені операції, результати яких ми бачимо там в Севастополі, біля Кримського мосту і так далі. Неабиякого клопоту Чорноморському флоту РФ завдав надводний дрон «Морський малюк». Зокрема, потужну атаку СБУ по Кримському мосту 17 липня здійснено саме за допомогою цього малюка. А ось іще одна гроза морів – підводний безпілотник «Марічка». Він уже успішно пройшов випробування і готовий трощити російські кораблі. Навіть ті, що ховаються за 1000 кілометрів від українського берега. А це майбутнє, яке вже настало. Україна запускає серійне виробництво бойових роботів. Такі маленькі чотириколісні термінатори здатні нести протитанкові або мінометні міни, розганятися до 24 кілометрів за годину та працювати без підзарядки до 2 годин. Мою стратегію нашої оборонної промисловості – це має бути розвиток плідної співпраці з виробниками з країн наших партнерів. За даними Міноборони України, до Альянсу оборонних індустрій долучилися щонайменше 38 компаній із 19 країн. Відомо, що українська сторона підписала вже мінімум 20 документів із іноземними партнерами про спільне виробництво, обмін технологіями та постачання комплектуючих. Фонд буде наповнюватись за рахунок дивідендів від державних оборонних активів та за рахунок прибутку від продажу конфіскованих російських активів. Спільні з партнерами розробки вже є на озброєнні української армії. Ось таку гібридну систему протиповітряної оборони ми створили разом зі США. Просто взяли і переобладнали старі радянські пускові установки «Бук» під ракети американського зразка. Певно, звідси й назва реанімованої системи «Франкенштейн». Випробування систем
власне, схрещених так радянського озброєння з американським ракетним проходило на полігонах в Сполучених Штатах Америки. Власне, було досягнуто бажаного результату, який хотіли бачити ми, який хотіли бачити американці. Важливу деталь головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний озвучив у статті британського видання «Економіст». Російсько-українська війна – це війна безпілотників. Отримати перевагу в цьому протистоянні нам допоможуть засоби радіоелектронної боротьби. І вітчизняним розробникам уже є що запропонувати. Це український комплекс радіоелектронної боротьби «Пірання». Він уже пройшов випробування і готовий до серійного виробництва, заявляють у Мінцифри. Завдяки РЕБ українська бронетехніка та й особовий склад стануть невидимими для ворожих дронів. Ракети здатні летіти на сотні кілометрів. Дозволять нам бити по військових штабах і складах боєприпасів ворога у глибокому тилу. А відтак зупинити наступ окупантів. Виробництво далекобійних ракет – це ще один пріоритет вітчизняного оборонпрому. У Генштабі не приховують. В Україні діє ракетна програма. Зокрема, нині проходить випробування ракета, яка ще наприкінці серпня вразила ціль на відстані 700 кілометрів. Це повністю нова ракета. І ми будемо нарощувати її спроможності щодо по дальності і по точності. А отже, зброя власного виробництва – це не міф для України. Ми маємо свої дрони-камікадзе, свої ракети, свої засоби ППО. І вже активно все це використовуємо на полі бою. А головне – нарощуємо виробництво. Адже лише так ми можемо зупинити колони ворожої техніки та десятки тисяч бійців, яких російські командири кидають на захоплення українських територій. Михайло Манелюк, Євген Камінський. Подробиці. Телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.